Байки, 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 це супер клас. Сірки, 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 усі до нас. Байки на всі смаки, не перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно. Байки! Байки! Чого ти так на мене дивишся? Хочу тобі щось сказати. Я слухаю. Тимофію! Що з тобою? Куди ти дивишся? Ти мене чуєш? Що ти хочеш? Що ти тут робиш? Ми всі до шукали. Навіщо? Сказати, що я був на дитячому майданчику. Добре, почув. Що ще? Більше нічого. Чого я спинився? Ти хотів мені щось сказати. Ти що, не пам'ятаєш? Сказати. Не хочеш говорити, не треба. Я так хвилююся. Що ти тут робиш? Ми домовлялися футбол пограти. Який футбол? Чому ти не на полі? На полі? Що з тобою таке? Прокинься. Нам потрібен воротар. Ти ж обіцяв. А, це? Ти що, передумав? Ти що? Закохався? Звідки ти знаєш? Ти якийсь дивний. Хто така? Чому не знаю? Фото є? Га! Значить, на воротах тебе не чекати? Зрозуміло. Тоді ми пішли. У мене до тебе є одне питання. Яке? Що ти там побачив? Там нічого цікавого немає. Я не цікава? В тебе такий погляд був, ти раптом не захворів? Ти мені вирішила заважати? Заважати? Чому? Мріяти. Про що ти мрієш? З тобою все гаразд. Ти що, не хочеш зі мною говорити? Я ж твоя подруга. Я хочу побути на одинці. Як забажаєш, теж мені одинаково. Марія, кажи, що з твоїм братом коїться? Ти що, не зрозуміє? Що я маю зрозуміти? Він закохався. Завтра мріє про неї. Звідки ти знаєш? Він сам нам сказав. Він нам фото показував. Боїться познайомитися. Тоді зрозуміло. Треба йому якось допомогти. Як її звати? Софія. А прізвище? Левченко. У мене з'явилася ідея. Яка? Як вона виглядає? Хтось її бачив? Що ти вигадала? Зараз зрозумієте. Навіщо мені все? Візьмеш це все, підеш до неї та подаруєш. Ви це серйозно? Що з тобою? Це вона. Ось і дома. Іди до неї. Ну ж бо. Привіт. Моя улюблена лаванда та шоколад. Квитки на фільм Барбі. Мене звуть Софія, тебе як? Тимофій. Як ти дізнався, що мені це подобається? Може, підемо погуляємо? Класна була ідея. Все просто. В інстаграмі були всі її інтереси. І квіти, і шоколад, і Барбі. Так
що, вся справа в інстаграмі? Це лише інструмент. Головне – це сміливість, зробити перший крок. Інстаграм у цьому не допоможе.